У Коломиї продовжують відзначати 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Тематичний захід відбувся у міській дитячій бібліотеці номер 3. Там побувала знімальна група. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року. Був кріпаком і він написав дуже багато віршів. Шевченко був не тільки видатним письменником, він ще був талановитим художником. Він писав свої вірші, щоб люди, щоб наша Україна була вільна і щоб ніколи, пани не керували нами. Шевченко був бункерником, і він вічно відбивався від ворогів. Вірші його читають і тепер, і будуть завжди читати. Ось таким Шевченка знають четвертокласники Коломийської загальноосвітньої школи номер 4. У міській дитячій бібліотеці номер 3 ці хлопці і дівчата – часті гості, розповідає співробітник закладу Тетяна Власій. Цього разу діти разом зі своєю вчителькою беруть участь у годині поезії Тарасова Криниця. Цей захід ми підготували, наша бібліотека, спільно з учнями 4-ї школи, 4-го класу і класним керівником Антонюк Любою Петрівною. З цим класом ми працюємо практично постійно і багато заходів цікавих проводили і проводимо. Перед початком заходу присутні запалили свічку пам'яті і вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв Майдану. Після цього дітям нагадали біографію Тараса Шевченка і взялися до поезії. Кожен охочий декламував Кобзаря, а на стіні – тематичні малюнки. Ці своєрідні ілюстрації творів Шевченка хлопці і дівчата малювали самі. Були і гості – коломийський поет та журналіст Василь Рябий і літератор зі Снятинщини Степан Григорчук. Всі разом віддали шану Кобзареві. Твори Шевченка користуються великим попитом, розповідають у бібліотеці номер 3. У нас і виставка зроблена, і велика, і менша для дітей. І книжки, особливо в даний час, діти беруть, бо вивчають і в школі, і конкурси в школі проходять, і різні масові заходи. І діти до того і в минулі роки читали Шевченка, у них є і по шкільній програмі. Так що діти постійно, я вважаю, вже скільки років працюємо, діти читали, читають і вважаю, що будуть читати твори Шевченка. Подібні зустрічі у дитячій бібліотеці номер 3 відбуваються часто. Малечі вони до вподоби, а це найголовніше, вважають бібліотекарі.